Коля Тищенко опинився в епіцентрі скандалу. Його охорона побила військового, який гуляв з немовлям. Актор від Бога. Як одесит прикинувся бабцею, аби потрапити на кордон? Ви чоловік чи ви жінка? Забув перерахувати майже 100 мільйонів у держбюджет. США дозволили бити по Росії, а не лише по прикордонню. Ціни на продукти в Україні виростуть ледь не в половину. Знайшли кілерів, які намагалися вбити казахського опозиціонера в Києві. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Давайте традиційно розпочнемо з гарних новин. Ніч з вогником в Росії. Там була масована атака дронів. Вибухало в Єйську, Республіці Адигея, в районі Ільського НПЗ, Волгограді та Краснодарі. Але ж не можуть росіяни тільки дрони збивати. Це було б якось, знаєте, нецікаво. Тож бувале російське ПВО збило свій гелікоптер, тож мінус К-29 і 4 росіяни на в ньому. Вічного польоту, парні. І, друзі, супер новина. Врешті США дозволили бити їхню зброю не лише по прикордонню, а й по всій території Росії. Америка офіційно повідомила про це Україні. І я, друзі, вас вітаю, адже це врешті максимально правильне рішення наших союзників, яке могло б врятувати ще десятки тисяч життів раніше. Пізніше, але краще пізніше, ніж ніколи. А наш відомий нардеп Коля Тищенко знову в епіцентрі скандалу. Його охоронці напали на військового і скрутили в центрі Дніпра. Приїхав гості Тищенка к нам. Як пишуть ЗМІ, чоловік із коляскою на відео – це Дмитро Павлов. На позивний «син». Він проходив службу у спецпідрозділі «Кракен». Саме до нього підійшов Тищенко із своїм караваном. Чому люди в формі, без опознавательних знаків, з оружием? Це перше. Вони, виходить, не з цього військового обліку, от цей молодий чоловік. Можете перевірити? Що тут взагалі робить Микола Тищенко? І чому поруч із ним люди в балаклавах? Нардеп приїхав до Дніпра нібито боротися з кол-центрами. В мережі пишуть, що насправді таким чином Коля просто збиває з кол-центрів відсоток. Під час одного з таких рейдів, пересуваючись від одного офісу до іншого, проходячи біля нього військовослужбовець Дмитро на позивний «син», разом зі своєю дитиною і товаришем ставить доречне питання, що люди в військовій формі зі зброєю без опізнавальних знаків роблять разом з народним депутатом в центрі міста, на що отримують досить цікаву відповідь. Прийміть, будь ласка, заяву. Хлопці знаходиться на військовому обліку, у нас є інформація. Ні, я на військовому обліку. Стоять. А ви? На військовому обліку. Давай. З 2014 року. Зараз на лікарняному. Давай. Посмотрим. У тебе таке є УБД, да? Смотри, хорошо. Це мій закон, Вельмишо. А ти воював? Це закон, я написав. Ну, хорошо. Який закон? Що ти знімаєш? Вже на підставі. Бігай з балаклави, об'ясніть, що я. Супер, зараз, все з лісом. Не політися. Це ваша дитина? Да, моя. Ми працюємо в рамках тимчасової комісії, у нас ресурс. Да. А чого з оружием ходите? Дійснюємо. Балаклава. Далі Павлов демонструє своє посвідчення учасника бойових дій. А невідома дівчина, яка була поряд із Тищенко, почала знімати його документи. Людина не стає на військовому обліку, не має документів. Я знімаю, будь ласка. Я не знімаю документи. Ми дійснюємо державу. Ну, він не вкрав. Він вкрав його. Як ми бачимо на відео, група людей в формі оточує чоловіка в цивільному, бере його під руки і надягає кайданки. Ніби за те, що він вихопив у невідомий телефон. Також один з чоловіків у формі обшукує сумку Дмитра Павлова у цивільному та, схоже, б'є його. Ви що, діється? Знімай що коляску вибирає. Ви що, що ви робите? Що ви робите? Що таке? Снімай. Сиди далі, знімай. Ну, що ви робите, ребенок? Оу! Так відпусти коляску. Що смисля відпусти? Це його ребенок, він отець. А ти ви трогаєте? Далі, чекає, стоїть на місці, працівники поліції. Хуй ви його трогаєте, оу! Та я не ору, я зараз буду чуть хуже робити. Снімайте, от слышу, що вони робите. Що ви виконуєте? Снімайте! Що ви робите? Почекайте, що ви робите? Тищенко 20 червня написав пост, де підтвердив, що перебуває в Дніпрі, і стурбований нардеп заявляє, що місто перетворилося на центр шахрайства. Також він записав відео з бульвару неподалік від місця, де, власне, і напали на Павлова. За даним фактом відкрили два кримінальні провадження за нанесення умисних легких тілесних ушкоджень та незаконне позбавлення волі,
Що думаєте, друзі, чи понесе Тищенко за це хоч якусь відповідальність? Я розумію, питання досить риторичне, на жаль. Адже, як на мене, Коля просто втратив береги, і, як написав сьогодні мій знайомий Женя Плінський, він іде шляхом Іллі Ківи. А як закінчив Ілля Ківа, ми всі з вами чудово знаємо. Тож, будь ласка, хтось зупиніть Тищенко, поки не дійшло за межі. Штірліц ще ніколи не був таким близьким до провалу. Одесит прикидався бабусою, щоб дістатися потягом до прикордонної зони. Але його затримали. Ще дорогою у потязі Київ-Ужгород. Подивіться на це відео. Ви чоловік чи ви жінка? Покажіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу. Подивіться, будь ласка, на мене. Ціни на продукти в Україні виростуть. Українцям варто готуватися до зростання цін на харчові продукти через перебої, власне, з електропостачанням. Про це пише видання Forbes Ukraine. Зокрема, в деяких мережах магазинів у червні-липні зростуть ціни на рибні консерви, соняшникову олію та майонез на 5-10% через брак електрики та здорожчання власної логістики. В інших фіксують подорожчання хліба та цукру через зупинку деяких виробництв, які теж чекають на стабілізацію в мережі. Наприклад, от молочка теж страждає від відключень світла, ледь не найбільше, оскільки для зберігання молочних продуктів потрібна безперебійна електроенергія. Використання генераторів призведе до подорожчання молочної продукції десь на 10% спочатку, а до осені на 25-30%. Хліб також може подорожчати, але дефіцит електрики – не єдина проблема. На його ціну також впливає дефіцит критично важливих працівників і зростання вартості зерна. За підрахунками Forbes, перебої з електрикою можуть збільшити вартість бакалії на 5-15%, а молочних продуктів – аж на 30%. Взимку дефіцит електроенергії становитиме до 35%, внаслідок чого українці можуть отримувати 5-6 годин світла на день. Тож, друзі, я особисто EcoFlow собі замовив. Можете замовити собі будь-який акумулятор, який підходить під ваш бюджет. Робіть це зараз. Моя вам щира порада, адже потім буде набагато, на жаль, дорожче. Виконавців замаху на Айдоса Садикова, опозиціонера з Казахстану, знайшли. Про це написала його дружина. Як виявилось, їх було двоє. Це громадяни теж Казахстану 33 та 36 років. Вони приїхали до Києва ще на початку літа і тривалий час стежили за своєю жертвою. Нагадаю, зараз опозиціонер в лікарні. Нацполіції респект за оперативність. Забув перерахувати майже 100 мільйонів гривень. Ну, буває. Головний фінансист сільради на Київщині забув перерахувати в держбюджет 93 мільйони гривень військового податку. Суму ПДФО він спрямував на місцеві потреби, не пов'язані з обороною. Йому загрожує до 5 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися конкретною діяльністю.